Для булочок плюшок мені знадобляться ось такі інгредієнти. Це склянка теплого молока, 100 г цукру, 30 г живих дріжджів, дрібка солі, 1 яйце, 80 г вершкового масла та приблизно 600 г борошна. Це що стосується тіста. Ще нам знадобиться 4 столові ложки цукру та чайна ложечка кориці для посипки, вершкове масло та 1 яйце для змащування булочок. І так, замісимо тісто, беру 30 г дріжджів, додаю сюди приблизно 1 столову ложку цукру та молоко. Все ретельно перемішую, аби дріжджі та цукор розчинилися. Тепер додаю трохи просіяного борошна. Беру вінчик та перемішую. Додаю ще трішки борошна. І цього має вистачити. Тепер тісто потрібно чимось прикрити серветкою, кришкою, плівкою, що у вас є. Та залишаємо тісто в теплі десь на хвилин 20-30. Можна поставити в ледь підігріту духовку або коло радіатору, або десь в теплому місці, аби опара запрацювала. Поки опара підходить, я підготую деко. Випікати булочки буду на деку, застеленому пергаментним папером. Ну і, аби не втрачати часу, підготую оздобу. 1 яйце, дрібка солі, це десь 1/4 чайної ложечки, решта цукру, перемішую яйце з цукром та сіллю, додаю тепле розтоплене вершкове масло і гарненько все вимішую. Опара підходила 20 хвилин. Як бачимо, дріжджі добре працюють, можна замішувати тісто. З'єднуємо опару та оздобу. В декілька етапів додаю борошно та замішую м'якеньке тісто. Додаю решту борошна. І гарненько замішую тісто. Далі тісто можна повимішувати на столі, або так як я, за допомогою кухонної машини.
Додаю на стіл трішки олію. І тепер ось таким шпателем дістаю тісто. Ось так гарненько. Формую з тіста колобок. Дуже гарне тісто, гарно вимісилося. Тепер беру мисочку побільше, змащую трішки олією, аби тісто не переставало до миски. Відправляю тісто в мисочку. Накриваю тісто плівкою або кришкою можна накрити. Накриваю плівкою, аби тісто не прилипло до рушника. Зверху накриваю рушником. І відправляю у тепле місце, аби тісто піднялося у 2 рази. Це може зайняти часу десь від години до 1,5. Минуло трішки більше години. І ось так гарно тісто підійшло. Пухке-пухке. Обминаю його. Подивимося, який вихід тіста з даних продуктів. 1 кг 100 г. Тісто дріжджове добре себе почуває у теплому місці, коли сходить, а ось виробляти вироби краще на холодному столі. І так, тісто мені потрібно розділити на 15 булочок. Так як з цього тіста вийде в нас 15 булочок, приблизно масою по 70 грамів. Округляю кожен шматочок тіста. Тісто жирне, і, як бачите, мені не потрібно ніякої додаткової олії, масла. Ні борошна, нічого. Легко з тістом працювати, не липне абсолютно до рук. Накриваю кульки рушничком, аби тісто не завітрювалося, особливо коли в кімнаті тепло. Для розкатки тіста знадобиться буквально 1 крапля олії. Беру першу кульку і ось цей шовчик має бути всередині. Розкачую ось такий прямокутник. Беру трішки розтопленого вершкового масла, змащую тісто, країни змащую десь по 2 см, аби краще було згорнути та зліпити булочку.
І тут у мене цукор та кориця. Перемішую і посипаю тісто. Згортаю тісто рулетиком. Ось цей шовчик має бути всередині. Ось так складаю. Краї добре защіпую. І прорізаю. Розгортаю і ось виходить таке сердечко. І одразу викладаю на форму. І все те саме роблю з рештою тіста. Поки виробляла всі булочки, перші вже підійшли, можна їх змастити яйцем та випікати. Духовка в мене увімкнена на 180 градусів Цельсію. Може, хто не знає, але духовка розігріта тоді, коли гасне ось ця лампочка. Духовка розігріта, відправляю булочки випікатися. Ну от булочки і готові. Випікалися 15 хвилин. Охолоджую булочки на решітці.